За часів незалежності України це 26-й випуск у цій академії. Сьогодні військове звання лейтенант тут отримують майже 7 сотень випускників. Ми – випускники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, вступаючи до лав офіцерського корпусу Збройних сил України, урочисто клянемось непохитно та мужньо захищати незалежність, суверенітет, територіальну цілісність української держави. Цьогоріч 14 випускників Національної академії сухопутних військ закінчили навчання з відзнакою та золотою медаллю. Найвеликий випуск за всю історію існування закладу. Випускається сьогодні 679 курсантів, які успішно закінчили навчання. І всі, хто працював з ними, ми зробили все можливе для того, щоб вони отримали добрі знання, досвід і, відповідно, майстерність в професійному плані. Я був на сході в складі 95-ї бригади в обічно-артилерійському дивізіоні. Брав участь в декількох операціях. В рейді брав, приймав участь. За мужність нагороджений саме за те, що ми приймали участь в рейді за Степановку, Сугурмогилу. Після виходу вже в район постійної дислокації вирішив для себе вже тоді поступати в Національну академію. Приїхали з Білої церкви, Київська область. Чекали півтора року, він був на війні, скажімо так. Потім уговорили його поступити в академію. І побратими, і ми також. Щоб він... Військовий – це все його, розумієте? Він живе цим. Емоції. Випускний офіцер буває один раз в житті. Це таке відчуття. Це неможливо передати словами це відчуття. Просто... Щастя, нарешті це вроді закінчилось, з другої сторони сумуєш за тим, що ці часи вже пройшли. Збройних сил України. Олена Данило, Роман Гудь, ЮА Львів.